Б'є, значить, не любить. У Кропивницькому презентували документальну кінострічку про насилля в українських родинах. Фільм має назву «Розірви коло». В основі сюжету – реальні історії двох жінок, які стали жертвами булінгу. Першу дитинство постійно лупцював батько, аж поки підлітком вона не дала йому відсіч. А вже в зрілому віці жінка опинилась на місці кривдниці, застосувавши силу проти сина. Друга героїня живе з чоловіком-тираном, який під час сварок замість аргументів застосовує кулаки та нецензурну лайку. Зрештою, жінка звертається до поліції і тікає з донькою в шелтер. В Кропивницькому на прем'єру завітало близько сотні містян. За словами організаторів, кінострічка має на меті сформувати в людей нетерпимість до будь-яких проявів насильства та розвіяти стереотипи, які сформувались у суспільстві. В нашій країні сталася така ситуація, що часто насилля не розпізнають як насилля. Багато ніхто не знає, що якісь там можливі вимагання, навіть не рукоприкладство, а психологічний вплив – це вже є насилля. І від цього страждає сама людина, яка потерпає цього. І що людина, яка з нею живе, наприклад, є аб'юзером, також цього, ну, тобто ніхто не визнає і ніхто не розуміє. В будь-якому випадку ми маємо розуміти, що врятоване навіть одне життя вартує тих зусиль, які ми докладаємо в цій боротьбі. А те, що насильство як явище впливає взагалі на спільноту, на емоційний клімат, на те, як ми будуємо наші родини, це, знаєте, у нього дуже великий радіус дії. Це не стосується однієї сім'ї, це впливає на весь, на всю соціальну групу, з якою сім'я взаємодіє, на їх дітей, на їх батьків. І потім це коло не розірвати. Профінансувало проєкт представництво Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Ідея кінострічки належить телеведучій та громадській діячці Марії Єфросініні. Автори фільму планують безкоштовно показати його в кінотеатрах, на телебаченні та онлайн-сервісах.